Вітаю, мене звати Крушельницький Олег. Я менеджер з продажу у будівельному супермаркеті «Арс». Плануєте ремонт у ванній кімнаті і гадаєте, як підібрати якісні та стильні меблі? Тоді залишайтеся з нами. Зараз ми все розставимо по поличках. Перед вибором меблів для ванної кімнати зробіть заміри приміщення та розробіть план-схему їх розміщення. Так ви знатимете, які меблі вам потрібні та в яких розмірах. Підібрати меблі по габаритах на сучасному ринку дуже просто. Розмірний діапазон фабричних тумб під умивальник коливається від 40 см до 100 см у ширину, від 22 до 50 у глибину. Серед широкого асортименту ви точно підберете тумбу, яка підійде для компактної ванни або ж стане окрасою для просторого приміщення. І ще цікавий момент, який очевидним, проте його не всі враховують. Продумайте перед покупкою, в яку сторону відчиняються дверцята кожного елементу меблів. Обираючи меблі, не забудьте про те, що вони мають ідеально вписуватися у загальний стиль інтер'єру. Для модерну підійдуть меблі з чіткими лініями, прихованими ручками у білому, сірому або чорному кольорах. Для провансу – меблі з квітковим орнаментом, яскраві меблі для стилю ф'южн. Ідеальне рішення – придбати меблі однієї колекції з монтованим умивальником. Так ви уникнете несумісності в стилі меблів та поєднання відтінків сантехніки. Але це, звісно, лише поради. Довіряйтеся внутрішньому голосу та експериментуйте. Звісно, найбільш вагомим фільтром вибору меблів для ванної кімнати є матеріал, з якого вони зроблені. Це можуть бути меблі з натурального дерева, скла або пластику. Проте на сучасному ринку здебільшого поширені меблі з МДФ або поєднання МДФ з ДСП. Меблі з цих матеріалів мають спеціальне лакофарбове покриття. Воно захищає від вологи, грибків, механічних пошкоджень. Такі меблі виглядають стильно та служать надзвичайно довго. У ванних кімнатах доцільно використовувати підвісні модулі або меблі на ніжках. Зумовлено це тим, що у ванні завжди підвищена вологість. Часто вода може потрапляти на підлогу, затікати під меблі. А так меблі захищені. Окрім того, легко очистити замоклу поверхню. Фурнітура відіграє велику роль у комфортному використанні меблів. Ідеально, якщо вона із довідниками. Дверця та шухляди закриваються плавно, тихо, акуратно. Таким чином не пошкоджуються меблі. Доцільно, аби ручки у меблях для ванної були хромованими. Також зараз популярні меблі із прихованими ручками. В дизайні сучасних інтер'єрів ніяк не обійтися без підсвітки. Це може бути торцева підсвітка меблю, дзеркала із LED-підсвіткою чи точковими світильниками. Такі меблі мають гарний вигляд і мають ряд переваг. Слугують додатковим джерелом світла та роблять ранкові процедури більш зручними та затишними. І найбільш складне питання. Як же при покупці перевірити, чи меблі дійсно якісні? Все просто. Зверніть увагу на фарбу. Чи нанесена вона рівним слоєм, немає потьоків, потертостей. Турці меблів та зрізи повинні бути захищені кромкою і оброблені водовідштовхувальними речовинами. Огляньте фурнітуру. Переконайтеся, що вона якісна, не заїдає, не перекошується. Важливо, щоб ручки були хромовані. Пластикові ручки у ванні послужать недовго. Придивіться на якість зборки меблів. Зазори, перекоси – це ознаки браку товару. Усі комплектуючі мають щільно прилягати один до одного. Оцініть умивальник, чи є на ньому царапини, чи нерівності. Якщо всі показники в нормі, купуйте без вагань. Мене звати Крушельницький Олег, я менеджер з продажів у будівельному супермаркеті «Арс». Респект М. Все для вашої ванни і навіть більше.